Явище приватних детективів не нове та романтизоване літературою і кінематографом. Приватні детективи давно працюють в Україні. Навіть були способи легалізувати їхню діяльність на законодавчому рівні у 2017-му. Однак п'ятий президент Петро Порошенко його ветував. І ось чергова спроба. Наприкінці червня цього року парламентський комітет з питань правоохоронної діяльності рекомендував Верховній Раді прийняти законопроект про легалізацію діяльності детективів. Законопроект пропонує призначити різні критерії, в тому числі кваліфікаційні вимоги до приватних детективів, сферу приватної детективної діяльності, види детективних послуг, суб'єктів їх провадження, навчання певних послуг, зберігання конфіденційної інформації та захист персональних даних. Приватними детективами зможуть працювати лише люди з вищою юридичною освітою чи освітою за спеціальністю правоохоронна діяльність. Згідно з цим, приватним детективом можуть бути юрист з трирічним стажем роботи, поліцейський, співробітник спецслужб, а кадровий розвідник з 20-літнім стажем, військовий чи журналіст-розслідувач не можуть. Нині в Україні діє кілька тисяч приватних детективів та декілька детективних об'єднань. Діяльність досить різнопланова – від збору доказів подружньої невірності до захисту та супроводження бізнесу. Такі ж різні і методи реалізації завдань – від несанкціонованого зняття інформації з каналів зв'язку прослушки до суто аналітичної роботи з відкритими джерелами. Адже не секрет, що на торгових майданчиках у вільному доступі є технічні засоби, прилади і пристрої, спеціально призначені для прослушки телефонних розмов. В той же час існують методи, основну частину яких складає інтелектуальна складова – збір, узагальнення, співставлення відомостей з метою виявлення тенденцій, суперечностей. Швидше за все, побачити, як запрацює закон і чи допоможе це законодавство унормувати приватну детективну практику, ми зможемо лише коли побачимо його практичну дію.